розповідатиме буде українською мовою. І зараз у нас починається перша частина нашого курсу «Абстрактна алгебра». Наш курс можна взагалі поділити на три частини. Це перша буде абстрактна алгебра, і вона майже до кінця цього семестру. Майже. Там одну-дві лекції, у нас потім буде інша тема. Коли закінчується абстрактна алгебра, ви можете трохи на деякий час полегшено зітхнути. В нас почнеться теорія чисел, яка буде трохи простіша. Це буде ваша передишка перед теорією скінчених полів. Бо теорія скінчених полів ще набагато абстрактніша, ніж наша сама абстрактна алгебра. Тобто буде так досить важко, потім трохи легше, а потім дуже важко. І якщо ви не вивчите те, що оце зараз буде важко, то те, що буде дуже важко, ну взагалі буде ні про що. Тому, будь ласка, стежте за тим, щоб ви вчасно все вчили, щоб на кожну наступну лекцію ви розуміли попередню. І так, ми починаємо абстрактну алгебру. І тема сьогоднішньої лекції – алгебраїчні системи з однією операцією. Множини. Хто пам'ятає означення множини? Ну, іншого немає. Да? Тобто це одне з тих понять, яке тримається без означення. Це набір там якихось елементів і так далі, але ці всі означення є такими інтуїтивно-емпіричними. Ну, я сподіваюся, що у вас вже там може дискретна математика, щось таке було у вас. То ви вже розумієте, що таке множина. До речі, це не відноситься до нашого курсу, просто мені цікаво, які ще поняття в математиці в шкільній приймаються без значення? Точка, пряма, площина, відстань, можливо, і ще простір. Так, добре. Значить, нехай у нас є М якась множина. Ми зараз введемо поняття операції на цій множині. Що таке відображення? Пам'ятаєте? Значить, якщо ви не пам'ятаєте, що таке функція, що таке відображення, ін'єкція, бієкція, суб'єкція, дії з множинами, для цього у тих методичках, що я вам надішлю, є нульовий параграф, і там все є. Тобто той нульовий параграф прочитати обов'язково. От, є множина. І означення перше. Нехай у нас є деяке відображення з декартового до множини М на М у цю ж саму множину М. Так от, це відображення називається операція на множині М. Операція на множині М. Якщо виконується наступне. Для будь-яких елементів А і Б, що належить М, існує єдиний елемент С, який належить теж М, що R від А в В дорівнює С. У цьому означенні нічого не можна, ніяких символів не можна викинути, ніяких кванторів переставити, якщо хоч щось порушується або існування, або єдиність, або оцей значок, то це вже не операція. Ось таке означення операції. Ми дуже часто замість R, A, B будемо записувати операцію так, як ми більше звикли. Наприклад, A якась зірочка, B. Або просто будемо
писати А, Б, як множення. Але це не означає, що А і Б числа, і ми їх множимо. М у нас множина яка завгодно. Це, взагалі кажучи, не числова множина. Це може бути множина матриць, множина підстановок, множина лишок за модулем, множина парт, множина кімнат, множина зайчиків чи бурашок і так далі. Це не числова множина, це множина чого завгодно. І оця операція – це просто відображення, а не множення цих елементів. Так. Операція R називається асоціативною. Операція R називається асоціативною. Якщо А на Б і на С, от у такому порядку, дорівнює А на Б на С. Чим відрізняється запис зліва від запису справа? Тут оце перша дія, оце друга, а тут навпаки оця дія перша, оця дія друга. Операція називається асоціативною, якщо виконується ось таке. Які ще бувають операції? Які ще асоціативні? Комутативні. Операція називається комутативною, якщо А операція Б, це те ж саме, що Б операція А. Зараз я напишу ряд позначень, а потім ми вже розглянемо багато прикладів операцій і різних множин. І вони пояснюють ці позначення. Так. Позначення друге. Множина М з операцією називається алгебраїчна система. Множина М з довільною операцією називається алгебраїчною системою. А от далі алгебраїчні системи класифікуються і мають там різні назви в залежності від того, які саме властивості матиме ця операція. Позначення третє. Множина М з операцією називається на підгрупах. Якщо оця операція асоціативна, тобто напівгрупа – це алгебраїчна система з асоціативною операцією. Означення четверте. Алгебраїчна система називається моноїдом. Якщо виконуються такі вимоги. Ну, по-перше, ця операція асоціативна. Зірочка асоціативна. По-друге, ми навіть інколи записувати його будемо ось так, як одиничку.
Але якщо в нас М не числова множина, а щось інше, матриця, наприклад, то це не число, а одиничний елемент відповідної множини. Також, якщо операція, комутативна, то ми її часто будемо позначати плюс. Але це не додавання чисел, це просто якась абстрактна комутативна операція. В цьому випадку, тільки в цьому випадку, ми будемо називати той елемент нульовий елемент. Нульовий елемент або нуль. І інколи навіть отак будемо нулем позначати. Але це не число нуль, це нейтральний елемент якогось комутативного моноїду. Ну, моноїд називається комутативним, якщо операція комутативна. Напівгрупа називається комутативною, якщо відповідна операція комутативна. Так. Тобто ми можемо сказати, що моноїд – це напівгрупа, в якій існує нейтральний елемент відносно операції. В принципі, ноль тільки якщо комутативне, але не завжди. Ми будемо розглядати потім структури з двома операціями – сложення і умноження. І нейтральних по сложению. І навіть якщо вони обе будуть комутативні, нейтральний по умноженню ми будемо обозначати единицу, нейтральний по сложению будемо обозначати ноль. Тобто, от, це не означає, що завжди, коли операція комутативна, ми нейтральний обозначаємо так. Це означає, що таке обозначення допустимо тільки, якщо є комутативність. Тобто, комутативність – це необхідне, але недостатньо умови для такого обозначення. Необхідне, але недостатньо. Цей жирний спершу залежить суттєво від цього елементу.
для кожної елементу групи існує свій обернений. Немає оберненого зразу до всіх елементів. У кожного елементу він свій один єдиний. Взагалі кажучи, цей обернений може бути не єдиним, бо ми не пишемо у визначенні. А ми доведемо, що він єдиний. Ми доведемо, що одиниця єдина. Це буде трохи через буквально 5-10 хвилин, мабуть, зразу після прикладу. От. Так, поки що я про єдиність нічого не казала. Що є цікавим у цьому визначенні? У цьому визначенні цікавим є те, що воно перевизначене. Воно перевизначене. Його можна зменшити яким чином. Дивіться, тут ми кажемо, оця одиниця, одиничний елемент, вона в нас і ліва, і права. Так? Чи помножимо зліва, чи помножимо справа, в нас буде «ж». І оцей обернений елемент, він зразу є і лівим, і правим. Чи так ми множимо, чи так ми множимо, отримаємо нейтральний елемент. То цього забагато. Якщо ми будемо вимагати, щоб існувала ліва одиниця, тобто такий елемент, що, ну оце одиниця, що зліва помножити буде «ж», і існує лівий обернений, такий, що ось оце виконується, то цього вже буде досить для того, щоб ця структура, щоб ця алгебраїчна система була групою. Це перша ваша задача із зірочкою, яка буде оцінена десь, я думаю, до 7 балів, в залежності від того, як ви мені її зможете пояснити. Довести, що для того, щоб дещо було, щоб алгебраїчна система була групою, достатньо існування лівої одиниці і лівого оберненого для кожного елементу. Тобто, грубо кажучи, я можу вилучити звідси ось оце, і те, що залишиться, буде групою. Тобто, з оцього і оцього буде випливати і оце, і оце. Так, ось така цікава задача. Ви можете ще раз повторити задачу? Вона у вас є у методичку тих задачників, і я просто назву її новою. Або ви самі відкриєте, і десь уже після першої лекції ця задача з зірочкою. Вона там є. Асоціативність. Ні, асоціативність припускається. А все інше нам слідує вже. Що, з асоціативність? Ні. З того, що в нас буде ліва, через свойства асоціативності. Та ви що? Ви не путаєте асоціативність з комутативністю? Ні, ну комутативні тут... Я кажу зірочка, якщо група комутативна. Це не зірочка. Так. Якщо операція оця є комутативною, якщо у нас у групі оця операція комутативна, то група не називається комутативною, на відміну від моноїда. Група називається абелова. Вже абелова. Як я казала, у абеловій групі в деяких випадках замість оцього ми будемо, замість операції будемо писати плюс, замість нейтрального елементу будемо писати 0, а замість А мінус перший будемо писати мінус А. І оцей мінус А будемо називати не обернений до А елемент, а протилежний елемент. Протилежний. Да, абелева, таку математику. Ви, мабуть, в аналізі вчили там ознака абеля з ходіма стіряли. Рядина вчили? Так. Ну, а це вже зірочка абелева чи дівчина? Дуже гарне запитання. Дивіться, взагалі-то
група, або моноїд, або напівгрупа. Це що таке? Це пара. Це множина і операція. Да? Тому, взагалі-то кажучи, ми повинні позначати групу ось так. Бо це пара. Вона складається, будь-яка алгебрична система складається з двох різних об'єктів. Один об'єкт – це множина, інший об'єкт – це операція на ньому. Але інколи, якщо зрозуміло, про яку операцію йдеться мова, або якщо немає значення, яка та операція, то ми замість отакої пари будемо писати «Ж». Ми дуже часто будемо писати «Нехай Ж – деяка група». Що, яка тоді на ній операція? Ну, або немає значення, яка, якось знаємо, що вона там якась є. Або навпаки, ми дуже добре раніше ввели означення групи «Ж», конкретизували операцію, і ми дуже добре знаємо, яка там операція. Тобто ми будемо оце позначення, оце будемо скорочувати, але це не означає, що ми розглядаємо тільки множину без операції. Це означає, що операцію ми підрозуміємо на цій множині.